Всім привіт. Мчу на роботу. Пью каву. Заїхав на заправку. Заправити свій автомобіль. І бігом до Чернівців. До праці. Ось я вже і в Чернівцях. У нас тут така шеренга скур. Такий транспортний колапс. Це дорога до таможні. Тут фури з усієї Європи. Потрібно підігнати браслет на годиннику під свою руку. Не знаю, працює майстерня, не працює. Зараз побачимо, скільки це буде коштувати. Маю вільну хвилинку, зараз забіжу. Це вушко, щось квакне. Мало ли що додати, не знаю, ну в общем. То бажано, щоб ви знали, де воно знаходиться. Бо потім знайти ці вушка буде від слова взагалі, знаєте. Я зрозумів. Ви зможете, тут можна було навіть до мене не звертатися, скажімо так. Краще нехай фахівець гляне, бо таке, знаєте. Буває, що треба вибивати, викручувати. Тут, в принципі, все у Касіо продумано з моменту, да, що, в принципі, можна, можливо, навіть в комплекті якась штиркалка така могла бути. Дорогі мої, заїхав пообідати. Відвідали сьогодні такий новий заклад. Не знаю, замовили там певні страви. Собрав годинник. Ось так виглядає. Мені дуже подобається, дуже зручно і стильно. Всім смачного! Ось так, дорогенькі мої, закінчився вже мій робочий день. Пізненько я вже їду додому. По дорозі думаю, що щось заїду перекусити. Та й буду, напевно, збиратися в спортзал. Дев'ята година, а я йду тільки в спортзал. Годинку позаймаюся, вже буде плюс.